Зараз християни всієї планети переживають період Великого посту. Хоча піст один, але трактування про основну його суть – безліч. Ми вийшли на вулицю і запиталися пересічних львів'ян, як вони постять і в чому вони вбачають основну мету цього періоду. А також духівник Українського католицького університету отець Ігор Пецюх дав відповідь на ці, як виявилося, не зовсім легкі питання. Як ви постите? Я, в принципі, стараюся в середах по п'ятницях нічого м'ясного не їсти, алкоголь не вживати, такого плану. Я стараюся більше молитися, їсти не стараюся так, але все одно я не витримую в середу і п'ятницю стараюся попостити. І коли вдома, то на колінах стаємо і молимося. І коли спати, я молився. Менше сваряться, їм тільки пісну їжу. Так, я християнка, але, на жаль, цього року я не хочу, бо я студентка. Я відмовилася від того, що я люблю найбільше, від солодкого, тобто повністю від усього солодкого. І, звичайно, я не їм м'яса. А п'ятницю намагаюся дотримуватися до строго посту. Тобто, абсолютно. Тобто там якийсь рис, якісь трешики. І для фігури корисно, і для здоров'я, і для релігії. Казала одна вчителька, що не можна навіть усе пісні співати веселі. Зазвичай піст заключається не тільки в тому, щоб не їсти там м'ясо, масло і всі продукти, які не дозволено їсти піст. А й не дивитися телебачення, не ходити на дискотеки, навіть думати гріховні речі також. У мене подружки від контактів відмовилися, розумієте? Тобто в кожного яка залежність. М'яса не їм, частіше молюся. Зовсім по-інакшому дивлюся на життя. М'ясо я взагалі не споживаю, принаймні 3-4 днів. Молочного теж не споживаю, хіба що крім неділі, суботи і то. Дуже рідко. Чи ви постите? Ні. Ви не віруючі, ні? Я сатаніст. В даний момент не хочу. Тому що немає чим постити. А скажіть, в чому взагалі суть посту? В чому вона полягає? Суть посту полягає в тому, щоб очищення душі. Духовно, людина від духовно себе очищає. Ні, ще в школі не вчили, я ще не знаю. Лікарство від жадібності. Менше жертви треба. Це є для здоров'я, для очищення, тобто, коли людина очищається, їй легше зрозуміти, легше прийти до чогось, легше щось усвідомити. Треба себе обмежувати і більше думати про духовне. Тому що люди піст, це дві уклади, а після проходження поста, що можна далі вести гріховне життя. Були ограничення знялися. Що, до побачення. Христа треба пам'ятати кожен день. І якщо в мене якась духовна потреба, крім не того, щоб пісти, ще має бути молитва. В деякій мірі я думаю, щоб себе випробувати, наскільки вони можуть перебороти свої бажання. Піст не полягає тільки в тому, щоб не їсти м'ясо чи обмежувати себе в продуктах, це більш така духовна сфера, тому що людина має заглибитись в себе, зрозуміти якісь проблеми свої. Я думаю, суть в тому, щоб справді випробувати себе в певних обмеженнях. Для того, щоб очистити свою душу. Тобто Ісус Христос змучився, тепер ми повинні за свої гріхи. Ісус Христос, Він 40 днів молився, поста дотримувався, збагачувався, так і ми можемо нього вчитися. Пост ізначально був придуман, коли дійсно було мало їди, було трудно з ресурсами, і священники вищого сану люди не глупі, треба було зберігати популяцію, щоб не було голоду, мору і так далі. Более-менее, як-то там розрахували, що стільки-то можна не їсти, потім ти вже умреш. Відповідно, ісходя з цього, понабирали постів. Очистити душу від нечисті всякої душу. Ви бачите, що робиться тепер? Піст зроблений для того, щоб людина собі осознала за той час, щоб вона щоб передишку дала собі. Від того всього. Про сенс посту можна говорити багато, можна розказувати різні
історичні етапи, як піст розвивався. Але для мене важливо, щоб кожен з нас, хто входить в час посту, поставив собі просто банальне питання, а навіщо? Тексти візантійської літургії завжди будуть підкреслювати, що сенс цієї мандрівки постної – це є приготування до Пасхи. Приготування до зустрічі з Господом, котрий проходить чи скрізь наше життя, котрий нас виводить, котрий нас перемінює. Ми б могли сказати, що оскільки ціль нашого життя взагалі бути переображеними, то цей піст також повинен якось цьому служити, щоб ми стали більш подібними до Бога. Якщо я цілий час є в такому процесі порівняння, я пощу так, а інші постять інакше, ну, то я не знаю, чи це є властиве, чи я дійсності стою більш подібним до Бога. В більшості відповідей, котрі ми слухали, був наголос на відреченні, тобто на певному зусиллі, котре робить людина. Це правда і правильно, але це лише частина того, що є піст. Церква завжди наголошувала на трьох речах, котрі становлять цілість посту. Перше – це є молитва, друге – це є власне, це відречення, і третє – це є милостиня. З тим, можливо, найскладніше, бо це означає, навіть не стільки означає, скільки я коштів зі свого бюджету призначу на те, щоб дати комусь, хто просить. Тільки часами немає коштів матеріальних, часами не в стані виділити нічого з власного бюджету, але ми можемо виділити час, ми можемо виділити свої емоції, ми можемо виділити самого себе. І для своїх ближніх, і тих ближніх не треба далеко шукати. Подивимося на те, скільки ми часу приділяємо своїй сім'ї, своїй дружині, своїм дітям, своїм батькам. Тобто оцей час, що я роблю для ближнього. І врешті, як виглядає моя молитва? Час посту – це час поглибленої молитви. Поглибленої молитви, час мого милосердя в різних формах. І врешті то, що є такою традиційною складовою, це є певні мої постанови, що я щось там від чогось відмовляюся. Причому це, від чого я відмовляюся, є двоякого характеру. Є речі, від яких треба відмовлятися взагалі, не лише на час посту. Це є питання наших залежностей, наших, можливо, якихось гріхів. А є речі, котрі, в принципі, є добрими, але від котрих ми можемо відмовитися, бо бачимо, що вони нас затягують. Що ми стаємо рабами чогось, наприклад, соціальних мереж. В тому контексті оця відмова від тих речей, котрі мене крадуть від моїх ближніх, може бути пов'язана з тою милостиною, про яку ми говорили скоріше. І кожна людина повинна собі поставити сама питання, що для мене є тим, від чого я хотів би на цей час відмовитися. Але, з другої сторони, не менш важливе питання, а що би мало бути в кінці? От закінчиться піст. Ну добре, я не їв через цей піст м'яса, я не їв, скажімо, не знаю, шоколаду, я не вживав якихось газованих напоїв. Хтось може собі таку постанову зробити. Ну добре, і що далі? Я не вживав, я дотримався цього рішення, і в кінці, десь в 13-му тижні, вже напередодні Пасха, пасхальний ранок, я глянув в дзеркало і скажу, але з мене молодець, але з мене гарний християнин. То це не те, про що ми говорили скоріше, це не моя подібність до Бога. Досвід відречення і добровільного поставлення себе в якихось таких, скажімо, я би сказав, навіть екстремальних умовах, змагаюся зі своїми пристрастями, повинен бути для мене досвідом Божої помочі. Не самозадоволення, що я от добрий християнин, а усвідомлення того, що в дійсності це Бог був біля мене, це Він мені допоміг пройти цей час. Маючи у своєму житті цей досвід, я зможу долати різні інші труднощі, набагато складніші, ніж просто відмовитися від котлети. Бо в нашому житті були ще не раз різного роду кризи, але час посту – це час, скажімо, такого експерименту, де я досвідчую не власної сили,
не перевіряю свою силу волі, тільки в першу чергу досвідчую помочі ззовні, помочі Божої, помочі духовної. І властиво це є то, що що дозволить мені з щирим серцем заспівати, що Христос воскрес. Що Христос воскрес і подолав мою смерть, мої немочі, мої гріхи, мою слабість, мене самого, зробив з мене іншу людину.